Пане Буданов, спасибі, що знайшли час на це інтерв'ю. Вітаю вас. Вітаю вас. Хотів би почати з атаки чергової масованої ракетної, яку Росія завдала. Україна вистояла. Виходить, що те, чого всі українці рахують, так? За заявами, 3-4 ще масованих удари Росія могла завдати. Мінусуємо один, тобто виходить, що у них запасу ракет на 2-3 подібних удари. Ви абсолютно праві. У них запасу сухій стачі, як то кажуть, лишилося, в принципі, на 2 подібні атаки. Разом тим, хочу ще зробити певне пояснення. Вони вже застосували менше ракет, ніж в попередніх хвилях. Це значить, що вони чітко розуміють, що цифри, які я вам зараз озвучую, це абсолютно правда. Їм треба зменшувати кількість для того, щоб тримати, скажімо так, хоч якусь імітацію інтенсивності цих ракетних атак. Тому що, знову ж таки, повторюючись, спочатку було, всі ж пам'ятають, да, ракетна атака по понеділках. Раз в 7 днів. Потім було раз в 10 днів. Зараз раз в 14-15 днів. Тобто вони постійно збільшують термін і зменшують кількість ракет в одному залпі. Для того, щоб тримати цю ситуацію. Що нібито ми щось там можемо завдати. Але якщо ми говоримо, що в них лишилося там приблизно 150 ракет, так? Якщо, да. Якщо грубо взяти, це так воно і є. І приблизно скільки? 40 ракет вони можуть виробляти ще місяця чи ні? Ха-100 перших і ракет «Калібр» сумарно в місяць, якщо дуже сприятливі умови, до 50 штук. Тобто на одну ракетну атаку їм треба працювати 1,5-2 місяці. Це якщо в нуль 1,5 виходить, да. Так? А в реальності 2 місяці. Раніше, декілька місяців тому, ви говорили про те, що 30% – це ось цей ліміт. Вони давно вже за нього зайшли. Вони, чому я кажу, якщо прибрати виробництво нових ракет і просто взяти те, що є станом на зараз, вони вийдуть в ноль через 2,5 таких атак ще. А росіяни готові виходити в нуль? Тому що це ж ніби загрожує їхній безпеці. Як вони декларуються, так? Тобто, ці 30% НЗ, так званого, так, запасу недоторканого, якщо в них нічого не лишається, вони йдуть прямо ва-банк, в ракетний терор? Вони вже давно пішли ва-банк в усіх цих питаннях. До речі, це питання так широко зараз ще не тиражується, але у них вже пішли значні проблеми зі звичайними видами озброєння, мається на увазі артилерійськими боєприпасами. Там теж буде катастрофа до кінця, давайте так, до березня проблеми з боєприпасом будуть вже дуже такі явні для всіх. Ви от в попередньому інтерв'ю сказали, що ті проблеми, які в нас почалися в березні, росіяни з кінця осені вони з ними зіштовхнулися. Але чи правильно я розумію, що, знову ж таки, з одного з ваших інтерв'ю ви казали, а багато хто з українців сприймає це як пророцтво, і про це я хотів би далі поговорити, але ви попереджали, так? Мені більше таке формулювання подобається, що баланс сил має вирівнятися. Україна буде накопичувати озброєння, росіян воно буде витрачатися, і ми вже дійшли ось до цього паритету. Приблизно по озброєнню Чечні. Ми до нього не дійшли, і трошки інакше треба було б це пояснити. Скажімо так, баланс в іншому. Ми зіштовхнулися з тим, що в березні місяці, якщо б не допомога в боєприпасах наших західних всіх колег, і не тільки західних, до речі, просто це крилатий вислів вже став, нас би банально не було б чим стріляти. Засоби ураження були б, а боєприпаси до нього були б відсутні. І весь цей час ми боремося з цією проблемою. Виробництво у нас нових, налагодження потужностей виробництва за кордоном, спроби купити в багатьох країнах, тобто забезпечити себе боєприпасом. Це найголовніша проблема. Це проблема набагато гостріша, ніж там проблема певної нестачі бойової техніки, до прикладу. І в Росії зараз те саме. Чому, трошки невірно ви зрозуміли мої слова, Росія не прораховувала те, що війна буде займати певний термін. Просто вони на це не звертали уваги. І застосовували дуже значні обсяги боєприпасів щоденно. Тому ближче до осені вони зрозуміли, що так довго вони вже не зможуть витримати. Почали потрохи обмежувати кількість боєприпасів, які вони застосовують щодня.
Зараз ця кількість, до речі, ну, впала, в принципі, до 19-20 тисяч на добу. Починали вони з 60 тисяч. Це просто, щоб ви розуміли прогресію в цифрах. В три рази впала. Так. І паритетність у нас буде, в принципі, в тому, що ми, як діставали ці боєприпаси для нас за кордоном і виробляли нові, так і будемо. А Росія зіштовхнеться скоро дуже сильно з проблемою, що все, на що вони можуть зараз охоплювати, це свій залишок, який, ще раз вам кажу, до березня вони прийдуть в критичний стан, і власні виробничні потужності. Ну і певна там кількість, зовсім невелика на їх обсяг, який вони зможуть все ж таки теж десь за кордоном дістати. Це ні на що не вплине, в принципі. Якщо кількість ракет, які вони можуть виробляти, ви сказали, то от боєприпаси для артилерії, вони можуть своїми виробничими силами підтримувати ось такі ці, обсяги, під 20, які... під 20 тисяч щоденно використовувати? Дивіться, такі обсяги не здатні забезпечити весь світ в цілому. Це ненормальна кількість, аномальна кількість. І, тоді... і не забувайте, що і нас теж забезпечують. У нас менші ці обсяги, але теж вони дуже великі. То якщо суто арифметично? Для арифметично. На добу ми застосовуємо ту кількість боєприпасів, які в середньому виробляє ну, разом 2-3 європейські країни, разом взяті, на повну потужність працюючи промисловістю, за місяць. Ми стільки застосовуємо за добу. А не буде світового голоду? А він вже є. Чому йде нестача? І чому так різко піднялися ціни на боєприпас у світі? Саме через цю війну. Але це вже аспекти цього конфлікту, кризису, кризи, війни, як хочете, можна це назвати. Для нас це точно війна. Для світу це, в принципі, криза світова. То це все його аспекти. Навесні, на вашу думку, скільки росіяни зможуть за добу використовувати от саме таких боєприпасів артилерійських? Їм треба підтримувати цю цифру до 20. Думаю, вони впадуть десь до 15-10 тисяч через брак. Це теж багато, але ну, порівнюйте з цифрою, що я вам казав. Біля 60 тисяч на добу вони починали. Але знову ж таки, ці 15 тисяч – це їхні все одно запаси. Це не... Запаси це до березня впадуть всі загалом нижче 30%. Це дуже така велика буде проблема. Це більша проблема, ніж з цими ракетами. Тому що ракети оперативно-тактичні, стратегічні для них, вони їх не засовують ні в бойовій підготовці, на навчаннях, там, ну, тільки на показових стрільбах. Угу. А бойова підготовка звичайного артилеріста, вона потребує проведення практичних стрільб. Без цього ти людину не навчиш. Ми коли говоримо про потужності Російської Федерації, мені здається, що часто за дужки виносимо роль Білорусі. Хоча також в медіа була інформація, що Росія активно витягає зі складів Білорусі. Вони вже витягли все, що могли. А виробничі потужності Білорусі, Росія може на них розраховувати чи ні? Виробництво Білорусі не здатне забезпечити ті обсяги, які я вам ще раз кажу. Ніхто в світі один не здатен забезпечити обсяги такі в озброєнні. Навіть усіма разом, якщо взяти, як то кажуть, по потужностях виробництва, ніхто вам за добу 60 тисяч боєприпасів всім світом не зробить. І Білорусь в цьому аспекті не виключена. Білорусі зараз намагається побудувати з нуля нові лінії виробництва 122, 152 мм артбоєприпасів та реактивні снаряди до системи ГРАД, але це буде потребувати певного часу для початку налагодження виробництва, провадження цього виробництва, ну і виходу на якісь серії. Ці серії не будуть великими. Повертаючись це до... там 3-4 тисячі, якщо дуже все буде добре на місяць. На місяць. При використанні біля 20 в день. В день. Те, що ви говорили про ракетний терор, після другої бавовни, хоча от... Це ви про що зараз? Ну, вибухи в Енгельсі, те, що ми спостерігали. Так. Після другої, хоча от якраз паралельно з цим ракетним терором в четвер, повідомлялося про вибухи біля аеродрому Енгельс. Ну, я от, підготуючись до інтерв'ю, бачив відео звідти. Під час ракетної атаки по нам була, як то кажуть, бавовна. Там, от я про це й кажу. Ну, там, були знищені кілька зенітно-ракетних комплексів на території Російської Федерації, паливосховища. Все йде, в принципі, синхронно так якось. А
Це якось впливає на те, як Російська Федерація може завдавати ударів зі стратегічної авіації? Ми спостерігали, що частину літаків вони перевели на схід, так? На я розумію ваше питання. Україн, тут інша логіка абсолютно. Ну, якщо відверто мене спитаєте, да, там, чи якось це вплинуло? Так. З військової точки зору воно і не може вплинути. По одній простій причині, у росіян достатньо засобів носіїв крилатої ракетної зброї, які вона може постійно застосовувати. Да, це має значення зовсім для іншого. По-перше, росіяни стикнулися з дальньою їх стратегічною дальньою авіацією з проблемою, про яку вони теж, як я бачу, в принципі не замислювалися. Це виробка моторесурсу. Двигунів да. літаків? Вони, ну, ви ж пам'ятаєте, як почали баражуватися стратегічна авіація. Це ж в останній раз таке було ще під час Радянського Союзу. А треба пам'ятати, що, ну, по-перше, промисловість, як ви це вже зрозуміли, Російської Федерації, вона абсолютно неспідставна з промисловістю Радянського Союзу. Це факт. І друге, що виробництво літаків стратегічної авіації в Росії відсутнє. Це все старі літаки, яким постійно продовжується ресурс, там проводиться модернізація. По факту, ну, оновлюється авіоніка, так. Авіоніка оновлюється, засоби ураження трошки оновили, систему, ну, скиду цих засобів оновили. Але ж, по суті, це ті самі літаки. І планер той самий, двигуни більшістю також ті самі. І пішла дуже велика виробка моторесурсу. І з цим пов'язано не той фактор, що вони останні дві ракетні атаки дуже багато залпів робили безпосередньо біля літаків. Чому у них з'явилися біля аеродромів базування? Чому у них пішли от навіть в російські ЗМІ ця інформація, так, що там десь ракета впала на територію російського ФСБ? Це тому, що вони не підходять до звичних районів пуску ракет. Просто піднімаються наверх, роблять коло, набирають висоту і запускають ракети. Для того, щоб зменшити витрату моторесурсу. Це насправді дуже велика для них проблема стала зараз. Тому з цього питання вибухи бавовниці не мають величезне значення. Літаки розосереджуються, вони проходять багато тисяч кілометрів. І для того, щоб вийти на рубежі пуску, вони знову ж таки змушені моторесурс значно збільшувати. Чи відомі ліміти і що? Ну, відомі, але це суто технічна інформація, вона ж вам нічого зараз не дасть. Ну, тобто вони... Я вам ще раз кажу, це велика стала проблема для них. Для, ну, а більшість нас... Для страт авіації. Не фахівців, а що означає закінчення моторесурсу? Тобто, ремонт. Ремонт. Постановка на ремонт. А це можуть бути, називаємо так, нештатні ситуації якраз? Ну, так з цим же воно і пов'язано. І можуть бути падіння цих... Да, і авіація, крім того, стратегічна, вона досить, ну, так ретельно підходить до регламентних робіт. Вийшов моторесурс, вибачте, на ремонт. На обслуговування, на ремонт. Я вас... На заміну агрегатів. Я вас запитаю, я... ну, це питання, принаймні, мене дуже цікавить, як журналіста, а скільки в цілому, наскільки великий парк стратегічної авіації в росіян, тому що там ніби півтори сотні, те, що я з відкритих даних бачив, літаків, але робочих там, ну, чи зо два десятки. Ну, давайте так, у всьому Радянському Союзу не було на момент його розпаду півтори сотні стратегічних бомбардувальників. Так, оскільки? Були дальні, не треба їх плутати. Ту-22 М3 – це не є стратегічний бомбардувальник. Були Ту-95 і були Ту-160. Угу. Причому хочу знову ж таки згадати цю ганебну ситуацію, коли ми самі Росії віддали Ту-95 і Ту-160, які є основою їх парку. Всі ж пам'ятаються, наприкінці 90-х років це сталося. Ну, це біля 70 літаків. Вони всі в робочому? Ні, абсолютно. Це взагалі загальна кількість. Це Ту-160 плюс Ту-95. По Ту-22 ця цифра теж буде біля 70-80 літаків. Скільки з них справних, теж треба подивитися в ці дані. Ну, приблизно біля 40% з них не літаючі. Це треба розуміти. Навіть з парком стратегічної авіації ситуація плюс-мінус така сама буде. Угу. Тобто літаючого біля 60%. І Ту-22 не здатні нести зараз ракети Х-101, Х-555, якими основні удари наносяться.
Чому їх в останній час, в принципі, застосування, ну, поодиноке з тими ракетами Х-22? Нема просто чим стріляти. Так, вони можуть, ну, в теорії робити ці коврові бомбометання, але для цього треба заходити прямо на об'єкт або, ну, неподалік нього використовувати плануючі авіабомби. А на це ніхто не йде. Так, в наш авіапростір вони менше залітають. Так, вони і не заходили, в принципі. Був єдиний випадок, коли вони бомбили звичайними бомбами Маріуполь. Угу. Ну, в принципі, смуга перед ними була 100 кілометрів. Вони, це єдине місце, де вони могли таке робити. Добре, говорячи про схід якраз, ви були два дні, 27 і 28 в Бахмуті, найгарячіша точка, фортеця Бахмут, вже зараз має назву ця локація. Ну, зрозуміло, я поясню для наших глядачів, деталі візиту я й не буду запитувати, так? Але які ваші враження від цієї поїздки? Очевидно, були причини, чому керівник військової розвідки нашої країни поїхав саме туди. Причини не такі вже таємні, як вам, можливо, здається. Там знаходиться наш підрозділ спеціального призначення. Я приїхав підтримати хлопців, нагородити тих, хто особливо має особливі заслуги в питанні знищення окупантів. Нагородили, підтримали, послухали, які проблемні питання, яке їх бачення, як покращити цю ситуацію. Зробили висновки. Після цього поїхав до командувача АСУ в Хортицю, генерала Сирського. Говорили з ним ці всі питання. В принципі, ситуація, військова ситуація там не катастрофічна. Там, якщо у вас цікавить моє враження, там катастрофа саме в місті. Я багато разів був в місті Бахмут, ще до початку війни, потім період, воєнний період з 2014 року. Але на моє, скажімо так, розуміння, це місто, ну, в принципі, більше як місто не існує. Так. Певні райони точно відбудові не підлягають. Я не будівельник, проте це місто легше, скажімо так, робити вже з нуля, ніж відбудовувати. Ви сказали, що ситуація... Окупанти абсолютно зруйнували, зробили непридатним для життя ціле місто, чергове місто. Ви сказали, що ситуація з військової точки зору не критична, але росіяни все одно вчепилися саме в цю ділянку. Так це ж добре. Це абсолютно гарно. Вони несуть там величезні втрати. Ці ж, ну, в інтернеті ж ви, мабуть, бачили багато роликів, ці поля трупів там, коли труп на труп кладуть, як мішок з піском перед собою. Це реальна правда. Багато хто проводить аналогію з Маріуполем, який свого часу теж затримав росіян, що Бахмут зараз таким чином концентрує великі сили там і ніби розв'язує нам руки на інших напрямках, ну, або принаймні зменшує кількість росіян. Ну, з цієї точки зору, я так не вважаю, ну, це моя особиста думка, і можу вам сказати, що ситуація з Маріуполем і Бахмутом і тим часом, і часом з теперішнім, вони не, їх не можна просто порівнювати. Це абсолютно різні питання. Але все одно наступальний потенціал росіян там не вичерпується. Так він не може вичерпуватись, вони постійно призивають нових людей. Вони кидають ці хвилями, так. Хвилі йдуть, скасили, інша, і так далі. А у вас є розуміння, скільки це може тривати? Ну, тобто, мобілізаційний ресурс Росії? Мобілізаційний ресурс Росії, він, ну, досить значний. Давайте так, я ж не хочу людей просто шоковувати. Вони можуть призивати дуже довго ще людей. Але наші Збройні Сили розуміють це, і ми готові. Як ми з вами почали, боєприпасів поки вистачає. Так. Ну, ось вам і відповідь. Так, да, є невеличкі проблеми такі, тактичні по місцю, що когось вибили. Ну, хтось, вибачте, це теж правда, відійшов. Але є інші моменти, де вибили тих. І навпаки, трошки просунулись вперед. Це такий процес. Я хочу вам нагадати, що росіяни, ну, вже майже взяли Бахмут з кінця, точно з кінця липня місяця. Ось вони, ми вже там знімали, ми в Бахмуті, Бахмут наш, все там. Ну і що далі? Я звернув увагу, що в зведення Генштабу останній тиждень, принаймні, більше 500 вбитих росіян і майже немає військової техніки знищеної.
це якраз погодні умови. Це ви по Бахмуту маєте на увазі? В цілому. Ну, головна така точка, де точиться бої, це саме Бахмут. Так, і Генштаб про це да. Ну, відповідь дуже проста буде. Вони наступають здебільшого без техніки там. Тому і всі втрати в живій силі. Це через погодні умови чи це через брак? Нестача боєприпасів і техніки, раз. Ну, це головна, в принципі, так. Проблема. Якщо я інший раз... не буде моє. Це я... нестача боєприпасів та техніки. Гаразд. Але я просто чому говорив, запитував вас про мобілізаційний ресурс Росії. Ми останнім часом, окрім аеродрому Енгельс, про який говорили, бачимо, що і військові частини, і казарми горять. Бухають, спалахують, так. Підпали бачили навіть. Місцеві машини там горять з написами Z, так. Да, які ну, просто в містах Росії. Дуже багато надзвичайних подій на залізниці відбувається приблизно кожного дня. Багато на Транссибірській магістралі буває. Це по всій Росії йде. Це... Затримуються вони постійно рухи. Це російські протестні настрої, якщо можна так їх... Це все разом. Чи ні? Це все разом. Це російські протестні настрої, це невдоволені росіяни, це акти саботажу росіян, щоб ну, якось затримати ці всі дії. Це десь робота, скажімо так, наших спецслужб по роботі з росіянами. Це десь робота партнерських організацій теж з росіянами. Це комплекс. Ну, але великих протестів проти... Протести не можуть бути в Росії, це нереально. Ті, хто кажуть, що ось там люди прозріють, вони не вийдуть і не прозріють. По-перше, треба розуміти, що, в принципі, росіяни насправді підтримують цю війну. Більше 80%. Так, трошки впав там відсоток, ну, впав до 70%. Це нічого не міняє. Росіяни насправді підтримують цю війну. Підтримують вони тому, що вони вірять своїй пропаганді, вона трішить по швах, але оцей перелам в мізках, він ну, просто їх зводить з розуму. Вони розуміють, що що коїться. І тому бачать свої проблеми соціальні навколо. Ну і дуже легко ці всі проблеми, скажімо так, в свідомості росіянина перенести на відповідальність колективного заходу, який не дає Росії нормально жити, і Україна, яка хоче їх всіх знищити. Все. Тому вони і підтримуються. Я для наших глядачів просто зацитую раніше ваші слова. Ми воюємо не з російським режимом, а з російським народом. Ну, я вам та й зможу знову повторити. Я ще раз вам кажу, більше 70% підтримують війну в Україні. Але разом з тим, я дивився останнє опитування, у них певне роздвоєння відбувається в Росії. Так, правильно, я ж вам кажу, у них роздвоєння, вони до кінця не можуть це якось для себе пояснити, і тому поясняють, це все Захід, який хоче нас стримати, і Україна, яка хоче нас знищити. Ви ж подивіться, що вони ну, кажуть там, ну, просто на своїх шоу, що ми, виявляється, вони ж були змушені нас атакувати, тому що Україна збиралась знищити Росію. Mm-hmm. Ну. Але разом з тим російські ось ці пропагандистські шоу, вони вже зникли з... Вони не зникли, вони змінили свою риторику, тому що ну, очевидні факти, вони ж не можуть на них не реагувати. Да? Перш за все, дуже велика кількість загиблих і важко поранених, вона дає про, ну, про це все знати. По-друге, ну, ці всі бажання, візьмемо Київ за 3 доби, ну що взяли? Ні. Ні, я про інше. Вони мобілізація. Вони зникли з рейтингів, ну тобто з першої десятки, а то й, здається, двадцятки. Я ж вам якраз і пробую це пояснити. Далі проведення мобілізації. Зараз буде чергова мобілізація офіційно оголошена. Хоча ще раз вам хочу сказати, що мобілізація йде в принципі з березня місяця безперервно. І зараз вона так само йде. Просто ну, черговий великий потік вони будуть вони змушені оголошувати. Угу. Зараз це буде на початку січня оголошено знову. Потім буде введений воєнний стан, вони до цього зараз готуються. З 5 січня вони готуються закрити кордони для виїзду росіян до 55 років, включно з території Російської Федерації та з території Білорусі, щоб, ну, тому що великий відтік був саме через Білорусь. Ну, у них великі проблеми. І тому рейтинги падають, тому що люди розуміють, що, ну, я ж вам як казав, пропаганда трішить по швах, що щось не те все ж таки.
Проте вони не хочуть усвідомити, що всі проблеми саме через них. І вони це все проєктують на Україну і Захід. Вони вірять, що вони воюють тут з НАТО. Вони насправді це вірять. От звичайний там росіянин, звичайний боєць, який попадає в полон, багато хто з них каже, так що ж, ми з НАТО воюємо. Потім їх питають, ви бачили хоч одного тут бійця НАТО? Mm-hmm. Ні, не бачили. От вам же допомагає НАТО, ми з ними воюємо. Це реалі. Одна з тем для російських пропагандистів – це була карта, яку ви побачили у вас в кабінеті. Мої колеги опублікували. Як вам реакція російської пропаганди, російських так званих журналістів на цю карту? Двояка. По-перше, поясню вам чому. Ця карта з'явилася приблизно в період, я точно не пам'ятаю, між 5 та 7 березня 2022 року. І вона вже не один раз попадала. Це та сама карта, це не її копія, не оновлення, це та сама карта. Вона завжди лежить у мене на робочому столі, тому трошки така заїжджена, як то кажуть. Mm-hmm. Да, бо її багато хто брав в руки, там, дивився, олівцем щось малював. Там. Широким маркером? Це я маркер використовував. Да. Тому, ще раз вам кажу, ця карта вже з'являлася. І тоді реакція у росіян, перш за все росіян, вона дуже різко відрізнялась від тієї, яка з'явилась зараз. По-перше, вони так не особливо на це звернули увагу, і всі їх експерти тоді сказали, це там якийсь бред. Вони, хочу нагадати, в той час стояли під Києвом. Зараз ми їм покажемо, тут Київ вже майже взяли, в країні кінець, там їм кінець і так далі. Потім вони про це забули, і ваші колеги-журналісти просто нагадали, як то кажуть, про це. Угу. А зараз вже реакція зовсім інакша. У них шок, не шок, а страх. І страх перед розумінням реальності. Вони розуміють, що це насправді їх майбутнє. Ось чому той ролик, який так розійшовся дуже, де на інтерв'ю, Скабєєва взагалі мовчить. А пан експерт, я дуже багато дивився його виступів, ми як розвідорган маємо це все передивлятися. Він абсолютно, він ворог, але він компетентна, в принципі, людина. І зараз його пояснення були, насправді, в нашому розумінні, абсолютно правильні. Він сказав дослівно, що це великий ризик для нас. Це те, що нам приготували. І треба всерйоз думати, що з цим робити. Єдине тут, що я мог би сказати, прокоментуючи це не те, що ми їм підготували, а це те, до чого вони себе довели. Але це насправді їхнє майбутнє. Більш того, вони про це знають. Ми можемо розуміти, що вони усвідомлюють потенційне майбутнє Росії. В Росії багато абсолютно недурних людей, там серйозні наукові установи є, які все це науково проробляють, моделюють, прогнозують, займаються цим вивченням. І вони знають, що це насправді їхнє майбутнє. Певна там кількість людей вірить, що воно буде якось трохи інакше, інші вірять, що можна, в принципі, зберегти єдність Російської Федерації, змінивши її на конфедерацію або давши права суб'єктам федерації такі, як мають бути в федерації. Як в Сполучених Штатах, да? Угу. В принципі, всі живуть під єдиним керівництвом, проте по своїм правилах. Такого ж в Росії нема. Жоден керівник краю, він же ж не обирається, там всі призначаються. Це федерація тільки умовно. Насправді вони живуть більшістю як унітарна держава, якщо подивитись на те, що в них є зараз. Але всі розуміють, що це майбутнє реально. І воно буде чи офіційно розділено, або буде неофіційно, просто під впливом. Але і то один, і той самий. А що ви маєте на увазі неофіційно? Офіційний сценарій зрозумілий, проголошений. Протекторати. Протекторати. Чиї? Там все відображено. Дивіться в мапу, там є всі відповіді. Гаразд. Так ми до вас, так разом з вами плавно ми дійшли до того, що 23-й рік може принести. Є прогнози від вас, зрозуміло, кожен може подивитися в інтернеті, що збулося, що в радість і перемогу, ось що він нам принесе. Саме 23-й, тому що... Саме 23-й. Хоча, давайте так, як мінімум, я на це сподіваюся, щоб вам легше було. Мені легше було, якщо чесно, без доповнення, тому що
Один журналіст проводить опитування. Можливо, ви бачили, так, в себе в телеграм-каналі? Ні, телеграм-канали от якраз не дуже продивляюсь. Ну, у вас, я думаю... Ні, у нас є ті, хто це роблять, так. Я просто про себе кажу. І там тенденції різні. Багато хто зараз з його аудиторії говорить про те, що до року війна триватиме ще. От станом. А з якого моменту він рахує? А от саме з часу опитування. Коли він проводить опитування, це буває раз-двічі на місяць. От станом... Ну так давайте, якщо кажуть до року, в який час це було опитування проведено? В кінці року, в кінці 22-го року. Ну, я вам скажу так, що люди ж, коли людину питаєш про подібні, ставиш подібне запитання, да? Вони ж орієнтуються ну, в своєму сприйнятті світу. Не те, що там, мене запитали 22 грудня, до прикладу. Так, вони якось час війни сприймають, ось вона почалась 24, для багатьох людей 24 лютого, хоча вона насправді триває з 2014 року, хочу це нагадати. Ну і вони якось від цієї дати в своєму розумінні відштовхуються. Якщо, а воно, повірте мені, що є так, ну додайте рік, це і буде вам середина або друга половина 23-го року. Нічого тут розбіжностей не буде. Є, ну давайте так, в світі може статися будь-що. Так. Я можу вам показати багато моделей, які покажуть, що війна може тривати до середини 24-го року, як певні, скажімо так, сили цього хочуть. Я можу вам показати, абсолютно розмалювати, розписати варіант, при якому ця криза буде тривати 5 і більше років. Можу вам показати, як це можна змоделювати, що закінчити завтра. Це ж все варіанти розвитку подій. Але є ну, певний набір факторів, певні алгоритми, які задіяні вже. І спираючись на це, я роблю висновки. Тоді от, до цього повернемося, це буде фінальним питанням, а перед ним, а що чекає Росію в 23-му році? Ну, ви ж бачили карту. Російське керівництво, трансфер влади, ось що їх чекає. До реваншистів чи до більш лояльних? Ну, давайте так, це вже покаже час. А ви бачили, скажімо так, лояльних людей в російському середовищі? І я не бачу. Є ті, що прикриваються трошки цим. Є ті, які, да, просто не прикриваються. Але, от, до речі, багато людей з тих, хто там кричать, всіх радіоактивний попіл і так далі, ну, як спеціальна служба, ми маємо багато підходів до всіх цих людей і розуміємо, хто чим живе. То більшість з них, насправді, мають абсолютно протилежну думку. Це образ, який, ну, він заходить звичайному росіянину, ми такі страшні, ми зараз всім покажемо. Не всі абсолютно там такі дурні. Це, до речі, відповідь на питання, чому от там всіх лякають такими страшилками. О, Росія завдасть ядерний удар. Угу. Ну, не завдала ж, як всі бачать. Хоча навіть публічно, я пам'ятаю, там керівництво Російської Федерації да, казали, ми там готові для захисту територіальної цілісності Російської Федерації. Всі мають усвідомлювати, що Росія – країна, яка має потужний ядерний арсенал. Там, і так далі. Цього ж було багато. Ну і що далі? Нічого. Використання зброї і масового ураження будь-якою країною зараз – це, в принципі, фінал існування цієї країни. І росіяни це розуміють для себе? Чудово розуміють. Дуже чудово розуміють. Це розуміє сам Путін чи його оточення? Від кого це залежить? Це розуміє керівництво Російської Федерації. Окей. Я вашу відповідь зрозумів. Останнє тоді питання. А що, повертаючись до завершення війни, очевидно, має бути українською перемогою. На вашу думку, а що таке українська перемога? Ну, от якраз від філософського аспекту цього питання ми можемо перейти з вами в практичну площину. Так, тільки в практична площина, хоча насправді відповідь на ваше питання буде одностайно в двох площинах. Проте філософську давайте залишимо поки що, а практично це дуже просто. Це на початку вихід на адмінкордони 91-го року. Далі вже все інше. Ось коли ми вийшли адмінкордон 91-го року, можемо, як після закінчення Другої світової війни, да, там,
9 травня відмічати. Ну, у нас буде якась інша дата. Угу. Але це насправді не є закінченням усіх процесів. Вони ще будуть досить довготривалі. Просто для усвідомлення пересічного громадянина, ну, має бути ця дата, коли ми повернули назад все втрачене нами. Але на вашу, ну, просто ви і зараз про це кажете, і раніше в інтерв'ю, що і я так сприймаю ваші слова, що це перший етап перемоги. А вона буде. Я ж вам кажу, вона багато, це дуже важке питання, воно має дуже досить багато площин відповіді. Тоді зупинимось на першій складовій. Да. Вихід адмінкордон 91-го року. Далі ж треба, ну, відбудовувати країну, треба надати відповідь, що робити з людьми, які 8 років жили в окупації. Що робити з тими, хто насправді воював проти? Такі ж теж є. Що робити з тими територіями, які будуть після закінчення війни з нами межу, кордон мати? Як з ними вибудовувати відносини далі? Чи зупинить Росія, ну, скажімо так, там цей свій терор? Да, там вони ж можуть і далі, да, вийшли на адмінкордон. Угу. Ну, постійно робити, скажімо так, обстріли, прикордоння, там, запускати там 2-3 ракети в місяць. Це ж теж все може бути далі. Як відбудовувати, які репарації Росія має нам заплатити, чим вона її заплатить після того, як повалиться це все в них? А чи можуть вони взагалі це відшкодувати? І скільки, в принципі, вони мають нам відшкодувати? Там досить багато є питань. Так, але їх, я сподіваюся, ми з вами проговоримо вже в наступних інтерв'ю. Я думаю, що так. Я вам вдячний за цю розмову і за відповіді на дуже багато питань, які важливі були не тільки для мене, але й, переконаний, для багатьох наших глядачів. Тоді з позитивом дивимося в 23-й рік. Так, чекаємо на нашу перемогу. Дякую вам. Спасибо.